I'm going to use English. Thank you. Тож, перед тим, як почати, я скажу, що я також маю досвід у служби у військових силах США, і я використовую його під час своїх досліджень, і все, що я доповідатиму, це моя власна думка. І я не маю жодного досвіду у правовій сфері, професійно. Але я не юрист. Але що я хочу, яке питання я хочу поставити? Що відбувається в міжнародній системі і чому? І тож, це ті питання, на які ми шукатимемо відповідь. І я хочу з вами обговорити такі речі. Що таке право війна? І в 21 столітті, що вона означає? І як експлуатується юридична сфера? Що з цим можна зробити? Перш за все, я хочу презентувати сам по собі термін «право війни», і вперше його запровадив американський дослідник, я його цитуватиму, є визначення «право війни», це використання і зловмисним наміром прогалин у юридичній системі замість використання традиційної сили. Я буду ґрунтуватися на цьому визначенні. Тож, ми бачимо, що в Україні так, є безпосередньо військова загроза, але йдеться більше, ніж про неї. Є інші загрози, тобто використання правових систем із зловмисними намірами. Тобто, Кічері написав книгу, де він далі розвинув цей термін і сказав, що використання зброї має бути заміненим замінена використанням юридичних систем. І є різні думки щодо різних фактів, чи вони є легальними, чи ні. Доктор Крісті Бартман запропонував, що йдеться про маніпуляцію, експлуатацію міжнародним правом для досягнення певних цілей і використання пропаганди. Тобто це чудове визначення, особливо в українському контексті, але ця дослідниця дещо випустила. Йдеться про міжнародне право, не тільки про міжнародне право, яким маніпулюють, але і в національне право. І НАТО запровадило своє визначення, воно дуже широке і покриває декілька тем, але у своєму дослідженні той рівень, на якому вони це описують, мені здається, що там втрачається значення. Тобто я хочу розвинути своє бачення в рамках свого дослідження. Що таке зловмисні юридичні операції? Це експлуатація юридичних систем для того, щоб запровадити дезінформацію, виправдати різні зловживання і уникнути правових зобов'язань. Я використовую саме це визначення в своїй роботі, і моя презентація, вона доволі широка, але я буду фокусуватися саме на українських реаліях. І для того, щоб продовжити, я хотів би обговорити концепт, який був вже згаданий. Є такий принцип, йдеться про факт, який вже звершився, тобто fait accompli, тобто Крим розглядається, або захоплення Криму розглядається з такої точки зору. І минулого року було запроваджено документ, який називається «Операції в різних сферах».
Нова доктринальна концепція в Штатах була випущена для того, щоб операції починаються в одних сферах, тільки завершуються військові. Коли ми говоримо про багатополярність світу, це не сценарій, коли є наддержави, які між собою сперечаються під системою, однією системою міжнародного права. Це вже дві системи права, це вже реальне зіткнення двох цивілізацій. І оцей концепт гібридності, я зачитаю, він дуже добре підсумований минулого року Радою Європи. Немає узгодженої дефініції, що таке гібридна війна, однак ми погоджуємося, що основні риси є правова асиметрія, ворог уникає наслідків, відкидає відповідальність, використовує дірки в законі, вони є транззаконними, вони вчиняють порушення для того, щоб спричинити непорозуміння, щоб замаскувати свої наміри і дії. І для того, щоб відповісти на перше запитання, ми визначили війну в юридичній площині, ми визначили, що таке зловмисні правові юридичні операції, які що ми бачимо в разі Росії і Китаю, наприклад, і ми не можемо це повністю вказати в гібридність, що це означає. І, до речі, це відобразить деякі коментарі попередніх доповідачів. Якщо я скажу, що якщо ти хворієш, то доктор тобі скаже якось керуватися симптомами, щоб але лікувати хворобу, симптоми зупинити, але лікувати хворобу. Пропаганда, психологічні операції, кіберекономічні – це все симптоми. А от хвороба, вона трохи більше. Я був на багатьох конференціях в Україні, міжнародних конференцій. Хтось, наприклад, скаже, що я працюю в кіберсфері, а я працюю в економіці. Я кажу, ось проблема. І каже, ось проблема. І зрештою вони не доходять консенсусу. Кожен продовжує існувати в своїй царині, і всі думають про лише симптоми. А гібридність – це якраз хвороба. Хвороба – якраз це безкарність. Це створення фальшивого суверенітету. Це просування від світового порядку до світу різних порядків, або світ заради порядку. Отже, гібридність – це щось нове, можна сказати. В чому ж зсунулася парадигма розуміння? Я гадаю, що зсунулася вона не в тому, що з'явилася якась нова теорія війни, але простіше – прямий доступ до мізків та душ людей. Ось що таке – глобалізм та інтернет. Сама війна не змінилася, а ось що змінилося – доступ до умів людей. Продовжуємо. От як ці зловмисні юридичні операції діють, як вони працюють, я вам наведу декілька прикладів. Тут є декілька елементів керівних. Перший елемент – це для того, щоб твій противник нічого не міг зробити. Закон створює правила. Якщо я змушу тебе притримуватись правил так, щоб мені це було потрібно, і щоб я сам був не покараний. Далі – впливати на легітимність. Що цікаво мені, наприклад, і дуже цікава дискусія, це дезінформація. Дезінформація використовується для того, щоб створювати фейкову легітимність. Якщо всі спостерігають на щось як легітимне, то і напасти на це вже важче. Третє – це прощупувати прогалини в законі, дірки в законах, і використовувати ці дірки, при цьому відкидаючи свої наслідки, своє дотичність. І корупція, примус, підкуп, залякування – це основна така живільна середовище. Основне. Ми поговоримо про всі, але декілька вам прикладів покажу. Отже, як стримати супротивника, щоб він не міг ворухнутися? Значить, ми використовуємо юридичні інструменти, щоб створити начебто передбачуваність, але при цьому є обман. Ми думаємо, що ваш інша держава, там сусід, ми думаємо, що вони дотримуються верховенства права, вони ні. Ну і далі. Міжнародний закон має мати універсальний характер і застосування своїх норм, це президент Путін сказав. Всі подумали, що запитання
А було таке, чи є, чи міжнародне право ви обговорюєте? Його міжнародне право, чи всіма узгоджене міжнародне право? І ще один приклад. Як можна створити начебто легітимність і уникнути правових наслідків? Це питання, це цитата Путіна 14 році. Він тут обговорює, що сталося ось з Революцією Гідності в Україні. Він каже, що за напад Радянського Союзу, Російська імперія створилася нова держава. Україна нова держава, у нас немає ніяких зобов'язуючих правових документів з Україною. І ну, це, він порушив всі правові норми, які існували. І ще один приклад. Це прощупування лакун в юридичному. От вдвічі цього року Чорне море було заблоковане під час навчань, використовуючи механізми, які традиційно використовували для військових дій. Але в цьому випадку вони скористалися чим, щоб вторгнутися. Декілька місяців тому, 25% тому, Чорного моря було закрито через навчання військового морського флоту РФ. Дуже часто люди кажуть, ні, ну, ти технічно висловлюєтесь, ще не порушення, бред, я не погоджуся з вами, мені так кажуть. Я кажу, а вона і не має бути де-факто порушенням. Це маніпуляція, яка нижче порушення, проти духу і наміру, для того, щоб досягти цілей, які насправді не є твоїми цілями, які ти заявляєш. І ще один приклад. Ще один проект Nordball між Швецією, Литвою. Це енергетичний кабель, який було прокладено. І в той час Литва, вони на 30% енергобалансі залишили від РФ. Це був шанс диверсифікувати свою залежність від енергії і трохи з Швецією зійтись. І з Калінінграду Росія почали військове навчання, щоб зупинити ці кабельні кораблі там. І коли кабель завершили з затримкою. Це знову ж таки маніпуляція міжнародними правовими механізмами і взагалі правовими механізмами, щоб досягти своїх цілей. І ще один цікавий приклад, скільки в мене є, дві хвилинки. Це ротація субмарин, бойових субмарин. Два місяці тому Російська Федерація маніпулювала Монреальською конвенцією, стаття 12, яка каже, що субмаріни можуть заходити в Чорне море, а уходити тільки для серйозного ремонту. Вони зайшли в Чорне море для ремонту, і потім вони мали брати участь біля Сирії. Що, знову ж таки, одна маніпуляція. І фундаментом для всіх цих речей це є дезінформація і брехня. Є агенції інтернет-досліджень, ботоферми тролів. От в Америці часто не розуміють, що це використовується більше проти Росії, ніж американців. Тобто така фейкова легітимність. Отже, як держава може захищатися від таких зловмисних юридичних інструментів? Це лише з моїх спостережень, я тільки про декілька. Значить, грамотність. Грамотність, вже сказали. Тобто, все зло, як в Ренесансі, через незнання і неграмотність. І грамотність, і критичне мислення. Інтелект. От, наприклад, в 2014 році, 28 лютого, в Російську Думу був проект закону, який легалізував більш-менш анексію. Через 2 дні після анексії Криму цей проект закону було відкликано, але ви вже бачите, тобто юридичні зловмисні операції, вони не є секретом. Намір може бути секретом, але якщо ви самі, використовуючи аналітику, ви зрозуміли А плюс Б, то ви можете побачити наслідки. Ну і ще рекомендації. Коли ми проводимо якісь дискусії, коли є міжнародна правова дискусія, ми можемо зібрати команду і сказати, як цю дискусію можуть використовувати проти нас. Як оцю начебто щиру таку розмову можуть проти нас використати, як можемо цього захиститися. Це називається red teaming. Тобто, щоб одна частина ваших співробітників відігравала якби за сторону супротивника. І зрештою ми говоримо про певну таку граматику. Якщо не використовувати граматику, те, як ви пишете і говорите, зрештою, суспільство само змінить граматику. І закон так само.
Соціальна реальність має бути підґрунтям закону. Постійна толерантність до порушень закону – це означає, що закон нелегітимний, він просто не описує і не відповідає реальності. Значить, настав час писати новий закон. І їх, вони просто атакують соціальне підґрунтя, верховенство права. Ну, я дуже швидко пройшовся по пунктах, якби було більше часу, я би більше розказав, але дуже-дуже дякую за час, який виділений тут, мені дуже було приємно. І, ну ж таки, це не всі висловлені думки не представляють офіційну думку уряду США, це мої особисті спостереження.